Доброго всім дня. Огляд котла КЧМ М4 ровно. Мощність 19 кВт. На дровах. На углю він. О, на углю. Вчора ми його придбали. Україна стає ще більш незалежною від російського газу. Да. Значить, новенький котел на піддоні. Ще він стоїть прикручений з завода. Не було установки ніякої. От. Що ми маємо? Дві дверки. Це загрузочний. Загрузочне відділення. Так. О, це ми йде вихід в димоход. Так, це нижнє відділення, є дверка, потім ще одна така штучка, непонятна яка. Ага, от, мабуть, при розпалі вона відкривається. І піддувало. Внизу у нас є зольники. Такі. О, ще. О, для золи витягувати. От і з правої сторони зліва теж ще один. Тут регулювання подачі повітря. Ну от ще ця дверка заржавіла, потрібно змазати. Ну от. І буде робочий котел. Лишилось запастися дров і будемо топити. Значить, це вихід гарячої води, знизу подача холодної, братка. От вихід на в димоход. Ми маємо, це стоїть розсікатель, щоб воз повітря вдарялося, об стінки нагрівалося. Тут ще прикручується така штучка. От. Шибра. О. Яка перекриває повітря. Вихід. Щоб наші дрова і тепло не улітало. Нікуди. Відкрито-закрито. Ось це у нас іде. Це старий котел. Модернізований, но чуть-чуть. Чуть-чуть не та модифікація старіша. Він стояв в приміщенні і був підключений до газу. Ну, залишки газової автоматики у нас є. От. Що всередині, що як він складається, цей котел? Значить, відкриваємо кришечку. І ловимо мишечку. Так, значить, тут слабо видно, він складається з секцій, таких батарей, набір батарей. Є передня кришка, от, о, ось, передня стінка і задня стінка, а серединки вони всі однакові, так як батареї. От. Ми можемо додати середні секції, тим самим збільшувати потужність котла. А я що подумав, слухай, давай ми зараз ці дві секції виймемо, до нього перекрутимо. А підійдуть? Все, підійдуть. Ці всі однакові. Серединки. Можна. Це у нас щось по типу азбіста, щось таке утеплення. Він обкручений, з проволочкою стягнутий. Тут уже економно. От. І бляшками закритий. Чуєш бляшки, я тебе зараз бляшки. Падають бляшки. Є термометр у нас. І гігрометр. От. І все остальне. А ну-ка подивимося на більш старішу версію котла. Тут, да, покрепче буде.
утеплитель, миші виїли. Ось. Ось це КЧМ-4 рівно. От, 94-го року випуску. Теплова потужність 19,4 кВт. Тиск води 0,3 мегапаскаль. Максимальна температура 95 градусів. Мегапіксель. Ось. Тут не вистачає задньої частини, зольника, і вихід в димоход. От, потихеньку ми його доробимо. Так. Іде розкрутка. Розкрутка котлів. Ось такі котли. І будемо топити угольком. І все. Ага, середня частина всередині. Що ми маємо? Так, видно нам буде. Ми маємо секції. Ось.